на виконання доручення президента разом з нашим бізнесменом, найкращим айтішником Романом Катеринчиком, який висловив свою обіцянку підтримати Юрокадемію сучасним суперсканером, який зможе зберегти в цифровому форматі будь-яку книгу, скажімо так. Тому я хочу за це йому подякувати. Хочу подякувати президенту, який виступив з цією ініціативою, а також керівництву, звісно, керівництву закладу за те, що власне ми зараз в цій бібліотеці знаходимось і що ця бібліотека наповнюється такими сучасними пристроями, і відповідно студенти можуть в сучасних умовах отримувати знання. Це дуже важливо. Тому, друзі, всім вам дякую. Это, конечно, меньшее, что мы можем сделать, как IT-кластер для поддержки библиотеки. Я встречался с Надеждой, это действительно важное оборудование. Я надеюсь, что здесь сохранится история, которая здесь есть. Вот. Ну, а мы от кластера, мы как кластер уже договорились, что все айтишники смогут спокойно все время посещать библиотеку. Будем строить здесь комьюнити умных людей. Цей пристрій, хоча він, може, такий невеликий, але якщо оцінити можливості цього пристрою, цього приладу, який може робити просто чудеса, ми зможемо значно продвинути ту роботу, яка продовжена буде і вже робиться в бібліотеці, на яку особливо звернув увагу президент. І в зв'язку з ким наша розмова привела до того, що він переконався в тому, що це дійсно важливо і для колективу, і для держави, тому що цей пристрій дає можливість сканувати рідкісні книги, які, мабуть, є деякі з них тільки в нашій бібліотеці. Це дійсно має виключно важливу цінність і значення для історії нашої держави.